Шебель. Право на краще. Шаришь. Когда шаришь про спорт. Всього потроху одразу Голлівуду. Відповідно, 9 очок вони мають проти команди. Ну, зараз вже всі прийшли, але... Я це йому якось цікава ця ситуація. Це може бути небезпечно вже від Голлівуду. Але, ну, не доводить діло до удару Голлівуду. Ой, перепрошую, Сокіл зовсім, а зараз довів. Зараз забиває. Забиває Сокіл перший м'яч. Не побачив третім оком зараз партнера. Удар може бути ні. Передача. Чому ж не бив Гордійчук? Після тимауту. Одним нагадує попереду Сокіл. І вище воріт. Ти пішов у Голлівуду, але свої удари вони не... Перехоплення і праворуч, і ліворуч треба віддавати. Проходить передача в доти, як забиває. Забиває Андрій Гордійчук. З передачі Олега Белудеда на другій хвилині другого тайму. Крості. Але це потім зараз 2 в 2 від Голлівуду забиває. Верхній удар зараз для Голлівуду. І забиває. Використовує цей штрафний удар Демінський Микита. На 6-й хвилині другого тайму. Знову перехоплення, і голкіпер десь там бігає, незрозуміло де, і забиває Микита Демінський. А ще раз можна? Попатися на цьому пострілі 9-го номеру, але про це пізніше. Забиває Сокіл третій, Андрій Гордійчук. Андрій Гордійчук. 3-2. Знову попереду Сокіл, але це було дуже недовго. Дуже недовго, адже 3-3 вже. 3-3 вже. Рівновага. Ну, ось це вже цікавіше набагато, друзі, ніж в першому таймі. Знову гострота. І зараз голкіпер рятує свою команду, але атака Голлівуду продовжується. 3-1 на голкіпера. Уже голкіпер Сокіл розпочинає свою атаку. 3-1 вже від Сокіла. Друзі, подивіться. Забиває голкіпер. Команди Сокіл, четвертий м'яч. Розібрався зараз двома, і це навіть не удар був. Але нікого там з партнерів не було. Друга така. Наступ зараз скидка Жук пробиває. Сокіл треба зменшувати такі порушення правил біля своїх воріт. Залітає! 4-4. Капітан команди Олександр Жук. Забуває на 34-й хвилині. Коплює Демінський, розібрався вже з двома, треба прострілювати. Зараз. І знову. Але ну навіщо ж так залишати? Тищенко один в один, якби ще трохи швидше. Цю нівелювати всі старання Голлівуду. Цікаво, Демінський, п'ятою скидає, Жук, 3-0, забувай! Треба бити! Демінський не б'є. Рейки Дюрасели поставили її зараз на високих, на дуже високих швидкостях. Прогалини, це є наслідком фізичної кондиції. Забиває Сокіл п'ятий м'яч. Забиває Сокіл п'ятий м'яч. Такі передачі. Зовсім вільні зони. Ну і от знову, друзі, подивіться, і ворота порожні. Гол зараз Сокілу перемоги. Але ні, але біля чужих воріт. І зараз, ну друзі, ну подивіться. Сокіл із вольовою перемогою 5-4. Шебель. Право на краще.
шаришь. Когда шаришь про спорт.